В останній день турніру відбулися дві гри. Черкаські мавпи грали проти Запоріжжя. Перша чверть закінчилася з 8-очковою перевагою запоріжців, які грали у зеленій формі, 19-27. У другій 10-й хвилинці запоріжці не підпустили черкащан і закінчили першу половину матчу з рахунком 37-47. У третій чверті гравці Запоріжжя продовжили тримати перевагу у рахунку над суперником завдяки влучним відкритим киткам – 53-63. В останній чверті черкащани здобули лише 4 очки. До підсумку поступилися баскетболістами Запоріжжя з рахунком 57-89. У другій грі зустрічалися між собою Южненський Хімік та Миколаїв, які грали у біло-синій формі. Першу 10-хвилинку господарі паркету закінчили з рахунком 27-24. Втім, у другій чверті гравці Хіміка перехопили ініціативу у грі, і на велику перерву команда із Южного пішла з 10-очковою перевагою – 42-52. У третій чверті Корабели відіграли відставання за рахунок дальніх китків і у підсумку завершили третю 10-хвилинку на свою користь – 72-64. В останній чверті гравці Миколаєва втримали перевагу і завершили гру з рахунком 94-85. У традиційному передсезонному баскетбольному турнірі команди зіграли 3 матчі за коловою системою. У підсумку переможцем змагань став клуб із Запоріжжя, який здобув 3 перемоги. Миколаїв посів друге місце з 2 перемогами та 1 поразкою в активі. Хімік зайняв 3 місце з 1 перемогою в активі. Черкаські мавпи залишилися на останньому місці, програвши усі 3 матчі. Олександр Гресів, Ген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.